Привіт. Я Злата Огнєвіч, українська співачка, жінка, яка зазнала насилля. Я вже збиралася заходити в під'їзд, як з темряви винирнув чоловік і схопив мене за руку. Почав ображати мене, почав кричати, що він мене вб'є. Я просто заклякала на місці. Нічого не могла зробити. Ані закричати, ані втекти. На щастя, мій водій побачив, що на мене напали. Він зупинився, вибіг з автівки і почав в буквальному сенсі цього слова відштовхувати від мене цього чоловіка. Але потім цей нападник почав мене переслідувати. В соціальних мережах, через моїх батьків, через мою сестру, до якої він добрався в якості таксиста. Він їй постійно казав, я тебе висаджу, тільки якщо ти мені пообіцяєш, що ти мене познайомиш із батьками Злати, я хочу їй зробити пропозицію руки і серця. Уявляєте собі, що відчуває дівчина безпорадня в автівці з навіженим чоловіком, який її не випускає і шантажує. Вона написала скаргу в службу таксі, його звільнили. Одного дня військові впізнали мого нападника на одному з блокпостів України, його зупинили і серйозно з ним поговорили. Ці супергерої стали на мій захист, і правда, мені це допомогло позбутися ось цієї великої тривожності. Якщо тебе ображають, не мовчи. Я тебе обіймаю всім своїм серцем.